всім глядачам каналу «Студіо». У нас сьогодні гостя Марина Порошенко, дружина президента України, перша леді України. Дякуємо, пані Марино, за те, що прийняли наше запрошення. Доброго дня, дорогі друзі. Ми раді вітати вас на Закарпатті і в Мукачеві на нашій студії. Як вам Закарпаття? Закарпаття я дуже люблю і з великим задоволенням кожного разу відвідую Закарпаття. І це ще з студентських років і моя любов і моє серце з Закарпаттям. Пані Марино, ви здійснюєте величезну благодійну роботу, так? Ви здійснюєте чимало благодійних ініціатив як дружина президента, як голова благодійного фонду Петра Порошенка. Розкажіть більше трошки, для чого це робити, так? І чому це важливо в наш час? Якщо говорити про благодійний фонд Порошенка, взагалі в нього вже багаторічна робота, тобто він у нас заснований вже з 1998 року, і за цей час багато було зроблено благодійних проєктів, українських проєктів великого масштабу. Це знаний у всій Україні і фонтан Рошен у Вінниці, і це розкопки в Польщі у місті Холм, де захоронений король український, єдиний український король Данила Галицький, і ми зараз і продовжуємо ці розкопки у співпраці з польською стороною і українською. І це безумовно, і театр на Подолі в Києві, і Андріївська церква в Києві, і також це і будівництво у співпраці з ізраїльською владою медичного онкоцентру в місті Вінниця. Це і купівля і будівництво будинків для багатодітних сімей і військовослужбовців. Це і оздоровлення дітей із сімей загиблих в зоні АТО і військовослужбовців в Хорватії, Грузії. Це і оздоровлення, і реабілітація наших військовослужбовців за кордоном. І, безумовно, останнього часу це два пріоритетних напрямка в роботі фонду – це впровадження інклюзивної освіти в Україні і допомога армії і військовослужбовцям. Якщо говорити про інклюзивну освіту, ви особисто нею опікуєтеся, і за вашу ініціативу відкрито дуже багато центрів. Чому це настільки важливо у сучасному українському суспільстві? Україна рухається в напрямку європейського розвитку. І це дуже важливо, щоб ми доєдналися до цих стандартів світового і європейського розвитку. І, безумовно, якщо ми проводимо реформу української школи, неможливо її розглядати без інклюзивного напрямку реформування. І тому дуже важливо, дійсно, щоб збудувати українську школу рівних можливостей, щоб вона була адаптована для всіх дітей без винятку, щоб вона орієнтувалася на сильні сторони кожної дитини, розкривала її потенціал, надавала якісні послуги. І для цього, безумовно, треба і готувати освітнє середовище, щоб воно було розумно пристосоване, щоб воно було доступне для всіх дітей без винятку. І також і готувати освітян наших, тобто вчителів, фахівців інклюзивно-ресурсних центрів, для того, щоб вони розуміли, як навчати дітей з особливими освітніми потребами, як адаптувати освітню програму, як пристосовувати середовище освітнє для того, щоб діти відчували себе там захищеними і
успішними. І саме таким напрямком ми останні 3 роки займаємось після того, що як ми підписали договори про співпрацю з Міністерством освіти і науки України і почали впровадження інклюзивної реформи з Запорізької області. Це була пілотна область. І відразу ми відчули дуже суттєві результати, дуже суттєві рухи в цьому напрямку і, саме головне, підтримку з боку вчителів, з боку освіти. І відразу перші наші напрацювання в напрямку реформування інклюзивної реформи освіти ми вирішили впроваджувати по всіх регіонах України. І таким чином за 3 роки ми долучили всі області України до проєкту інклюзивної освіти. Основна мета, щоб всі області України працювали за єдиним принципом і надавали послуги однаково в кожній області для всіх дітей, які потребують адаптації програми і додаткових освітніх послуг. І таким чином фондом Порошенка були розроблені, по-перше, типові проекти ресурсних кімнат, медіатек, інклюзивно-ресурсних центрів 2 типів, які можна створити на базі опорної школи під час її реконструкції чи будівлі. І це буде максимально наближено до місця навчання таких дітей. А також як окрему будівлю, якщо площі школи не дозволяють відкрити це в школі. І таким чином за рік нам вдалося відкрити по всій Україні 550 інклюзивно-ресурсних центрів. Тобто це потужна мережа, яка вже наближена до місця проживання сімей, які виховують таких дітей. Це дуже зручно і діставатися, і постійно отримати такі послуги. І така система інклюзивно-ресурсних центрів сучасних, за європейськими принципами, вона прийшла на зміну застарілій системи психолого-медико-педагогічних консультацій, які закінчувалися на обласному рівні і не доходили безпосередньо до місця проживання дітей, що було перешкодою для постійного супроводу і надання послуг дітям. І на сьогоднішній день інклюзивно-ресурсні центри опікуються і супроводжують дітей з 2 до 18 років. І також вони беруть участь в написанні індивідуальних планів розвитку для дітей. Вони їх супроводжують і під час навчання в школі, дитячому садочку. І можна сказати, що таким чином дитина постійно знаходиться під наглядом, її програма навчальна коригується по необхідності, в залежності від того, наскільки швидко чи повільно така дитина може засвоїти навчальну програму. І вже саме головне в цій системі, що батьки, які виховують таких дітей, вони вже повірили, що така система, вона працює, що діти дійсно гарно реагують і відчувають себе щасливими, коли вони потрапляють до школи, в них з'являються друзі, вони вчаться вже вчаться бути частиною цього маленького дитячого соціуму українського. І це, може, навіть більш головна причина, чому це треба робити. Тому що соціалізація таких дітей – це дуже важливо для їх майбутнього, щоб вони відчули себе частиною українського суспільства, щоб вони могли себе обслугувати,
працювати, заробляти себе на життя. І це створювати свої власні родини на майбутнє. І це основна мета реформи інклюзивної освіти. І на сьогоднішній день ми вже охопили інклюзивною освітою всі рівні освіти. Тобто починає з дитячого садочку і закінчує вже наданням професійної освіти. І якщо дитина в змозі, вона може поступити в вищий навчальний заклад і отримати вищу освіту. І при цьому будь-який навчальний заклад має надати всі необхідні послуги для такої дитини, для того, щоб вона могла навчатися і отримати необхідні знання. Ви дуже багато їздите по всій країні, спостерігаєте за роботою інклюзивних центрів. Чи задоволені ви тим, що ви бачите? Наскільки все ваші плани втілюються в життя? По-перше, дійсно, тому що у нас був комплексний підхід по впровадженню і створенню інклюзивно-ресурсних центрів, в цілому я дуже задоволена, тому що вони всі стандартизовані, вони створюються за типовим планом і мають типове оснащення. Ми дуже ретельно прописували, яким вимогам мають відповідати інклюзивно-ресурсні центри, який штатний розклад вони повинні мати, за якими методиками і які саме послуги вони мають надавати дітям. Тому що ми розуміли, що це абсолютно нова структура, і для того, щоб вони швидко і ефективно відкривалися, людям просто треба пояснити, як вони мають працювати, за якими принципами. І тому нам вдалося завдяки такому комплексному підходу і гарної підготовки, тобто десь півроку до того, як це стало державною програмою, і вже на державному рівні вони почали впроваджуватись інклюзивно-ресурсні центри по всій Україні, і держава надала субвенцію на будівлю. Це 200 мільйонів минулого року було засвоєно на будівлю інклюзивно-ресурсних центрів по всій Україні. Цього року ця програма продовжується. Необхідно ще і дооснастити такі інклюзивно-ресурсні центри додатковим обладнанням, необхідними методичними матеріалами. І також з цього навчального року 2019-2020 запрацювала програма мобільних інклюзивно-ресурсних центрів. Це для сільської місцевості, труднодоступної місцевості, і це дуже актуально, до речі, для Закарпатської області, коли дуже часто діти, вони маломобільні, вони не можуть дістатися до стаціонарних інклюзивно-ресурсних центрів, чи там проблеми з дорослими, які не можуть також супроводжувати дитину і привести її на заняття в інклюзивно-ресурсний центр. Тоді фахівці інклюзивно-ресурсного центру можуть виїхати до таких дітей на оснащеному всім необхідним для заняття з дітьми транспорті і надати фахові корекційні послуги вже безпосередньо там, де дитина мешкає. Пані Марино, ви кажете про педагогів. Наскільки вони готові працювати з дітками, які потребують інклюзиву? Адже це досить таки специфічна робота. Так, безумовно. І головний принцип інклюзивної освіти – це те, що система освіти має бути гнучкою, тобто ми маємо адаптувати
освіту і освітнє середовище під потреби і можливості дитини, а не навпаки. Як було раніше, коли це було включення за рахунок сегрегації, тобто дитина мала адаптуватися під умови навчання в школі, і дуже часто це було важко, а іноді вона навіть не могла ці перепони подолати, і таким штучним способом дитину заганяли до інтернатів, спеціалізованих навчальних закладів, і відривали від родини, коли діти там і проживали, і вони не бачили своїх батьків, своїх близьких, і це на сьогоднішній день абсолютно неприйнятно за всіми міжнародними стандартами. Ми маємо навлаштувати так освітній простір, щоб дитина знаходилась вдома чи в умовах, наближених до сімейних, виховувалася і зростала в родинному колі. І це саме головний принцип для виховання. За таких умов потім вже отримала якісну освіту, щоб дійсно дитина змогла засвоювати навчальний процес, щоб вона гарно навчалася і спираючись на свої сильні сторони, могла відкрити свій потенціал повністю, максимально в школі, треба навчити вчителя, вихователя, там, асистента вчителя, тобто це ціла команда, яка має займатися такими питаннями по якісному наданню освітніх послуг, треба навчити, як розумно пристосувати освітнє середовище для таких дітей, як адаптувати, а може навіть і модифікувати програму освітню для таких дітей, як правильно скласти індивідуальний план розвитку, за яким дитина має займатися, скласти індивідуальний навчальний план, і за яким дитина буде відвідувати школу, загальні заняття в класі, або піде на індивідуальні заняття в ресурсній кімнаті, яка є невід'ємною частиною освітнього простору інклюзивної школи. Тобто кожна школа, коли до неї звертаються батьки з дитиною, яка потребує особливих освітніх потреб, мають зробити необхідні умови для її навчання, і це включає обов'язкову наявність ресурсної кімнати, бажано медіатеки в школах, де вони зможуть займатися за індивідуальним планом розвитку, де вони зможуть набувати повсякденні побутові навички, навички самообслуговування, де вони зможуть навіть просто відпочити і для того і заспокоїтись. І це теж необхідно. Вони оснащені вже необхідною і комп'ютерами, і оргтехнікою, тобто це і Wi-Fi роутер, і принтер, і все, що необхідно для того, щоб дійсно підготувати і додатковий матеріал, і знайти необхідні знання. Тому що сучасна українська школа, вона розвиває в дітях компетенції, тобто можливість знайти матеріал необхідний, коли їй буде це потрібно. І тому треба вміти користуватися всіма цими сучасними можливостями. Таким чином ми готуємо сучасного вчителя, який має бути універсальним. Він
має розуміти, як адаптувати навчальну програму, скласти, ще раз повторю, індивідуальний план розвитку. Гарно, якщо вони знають основи жестової мови, сурдоперекладу і знають, як поводитись з дитиною і працюють, саме головне, з батьками дитини, тому що батьки дитини є невід'ємною частиною освітнього процесу для кожної дитини. Вони мають їх навчити, як займатися з дитиною вдома, які додаткові послуги і батьки мають надавати вдома дитині для того, щоб вона краще сприймала навчальний матеріал і краще розвивалася. І тому на цей всей процес треба дивитися комплексно, і саме для того за період впровадження інклюзивної освіти з 16-го року командою фонду Порошенка було проведено тренінги і освітні навчання для вчителів і фахівців інклюзивно-ресурсних центрів в кількості 8 тисяч освітян. Ми вже за цей час навчили, але цього недостатньо. Ми не зупиняємося, ми готуємо тренерів для фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Ми зібрали зі всіх областей фахівців, і вони зараз 5-тижневий курс проходять. Після цього вони будуть здавати іспити і поїдуть кожен в свою область для того, щоб вчити далі фахівців інклюзивно-ресурсних центрів використовувати сучасні міжнародні методики по оцінці функціонування і обмеження життєдіяльності дітей з особливими освітніми потребами, тобто оцінки розвитку кожної дитини. Це дуже важливий крок в доєднанні до міжнародних стандартів, коли держава закупила 500 комплектів сучасних міжнародних методик, і за якими вже буде працювати і Україна. І я впевнена, що це підвищить якість надання освітніх послуг дітям з особливими освітніми потребами. Ці тренінги ми проводимо за підтримки фонду Порошенка і фонду «Відродження». Пані Марино, ви як жінка, як дружина президента, багато уваги приділяєте і здоров'ю жінок. Як ми знаємо, жінки, на превеликий жаль, через зайнятість не мають багато часу приділяти увагу, особливо своєму здоров'ю, сім'ї, так, дітям, так, але собі, на жаль, ні. Але, знову ж таки, ви багато звертаєте на це уваги. Чому потрібно жінкам дбати про своє здоров'я? Я думаю, треба дбати про своє здоров'я всьому сучасному суспільству, і жінкам, і чоловікам, і дітям. І, безумовно, жінка як берегиня, як мати – це основа родини, яка виховує дітей, і якщо вона буде дбати про своє здоров'я, вона буде дбати про здоров'я своєї родини і своїх дітей. І для мене це дуже важливо, як для лікаря. Я розумію, що треба попереджати хворобу, її треба локалізувати і робити профілактику краще, ніж потім вже лікувати, і іноді вже не дуже ефективно. І тому при умовах того, що зараз вже ми маємо гарне обладнання діагностичне, відкриваються центри медичні, де кожна жінка може пройти фахове дослідження і виявити вчасно тільки початок хвороби, краще дійсно це робити і
займатися профілактикою хвороби і не допускати до вже якихось процесів, які потім важко буде повернути і відновити. І я ще недавно відвідувала Львівську область, онкоцентр для жінок, які займаються профілактикою і лікуванням раку грудей і жіночих статевих органів. І я їм пообіцяла, що я дуже буду популяризувати цю тему при кожній можливості. І тому я і зараз звертаюсь дійсно до жінок. Якщо у вас є така можливість звернутися до таких чи будь-яких інших діагностичних медичних центрів, будь ласка, робіть це вчасно, регулярно для того, щоб дійсно попередити захворювання, ніж потім його лікувати. Питання болюче для України – це війна на Сході, питання військової агресії Росії. Ви багато зустрічаєтесь, в тому числі, з українськими політиками, з міжнародними, зокрема, і щодо українських військовополонених. Ви організовували акції, де дітки брали участь, аби підтримати наших військових. Так, наскільки важливою є саме моральна підтримка в цих питаннях? Я вдячна всьому нашому суспільству українському, яке об'єдналося в підтримці і захисті наших політв'язнів і військовополонених, які незаконно утримуються в Росії і вимагає негайного звільнення їх, тому що це протизаконно, і весь світ об'єднався в підтримці і в розумінні несправедливості і підтримці наших військовополонених і політв'язнів. І для мене була велика честь, що я приймала участь 26 лютого в молодіжній акції, коли українські студенти об'єдналися разом і звернулися до молоді всього світу в закликом підтримки і вимоги негайного звільнення 24 військовополонених моряків, які зараз знаходяться в Росії, і передали мені листи, які написали студенти з різних українських університетів в підтримку наших моряків. І я мала 5 березня зустріч з міністром закордонних справ паном Клімкіним, передала ці листи, щоб в свою чергу за допомогою нашого консула українського в Росії вони потрапили до наших хлопців. І на сьогоднішній день можу сказати, що російська сторона не дозволяє передати ці листи, але вони знайшли вихід. Вони на зустрічах читають нашим морякам ці листи. Вони щирі, відверті, і там наша молодь пише, наскільки вони пишаються нашими героями, наскільки вони вдячні за їх патріотизм, за їх фахові і професійні вчинки, на те, що вони дійсно є для них прикладом, як треба любити рідну землю, як треба за неї боротися. І я думаю, що саме на таких прикладах сьогодні і виховується українська молодь, і вони об'єднуються дійсно навколо наших героїв і вимагають їх негайного звільнення. І я впевнена, що всі разом ми обов'язково дійсно зможемо подолати цю несправедливу ситуацію і примусити і Путіна, і російську сторону, щоб вони віддали наших військовополонених і наших політв'язнів.
Ми всі щиро насправді сподіваємось на це. Ну і власне ще одна тема, про яку не можу не згадати. В останні роки ми бачимо, що українська культура викликає захоплення в світі. Бачимо, наскільки популярною є наша музика, наскільки популярною є наша література. Навіть в побутовому рівні люди стали набагато більше спілкуватися українською мовою. Ви є голова Українського культурного фонду. Що робити, аби розвиток, такий вибух української культури не припинився надалі? Ну, хочу, по-перше, зауважити, що дійсно це послідовна політика держави, коли, не дивлячись на те, що в Україні йде війна, все рівно керівництво держави приділяє дуже багато уваги культурним питанням для того, щоб і посилити українську мову і для того, щоб підвищити рівень культурних і мистецьких проєктів в Україні. Тому що ми розуміємо, що саме через культуру ми виховуємо дійсно патріотичне українське суспільство. І безумовно, і створення Українського культурного фонду є частиною цієї державної політики. Фонд дуже молодий, але з самих перших кроків, з початку 2018 року, коли він тільки почав створюватись, ми вже показали ефективні результати. Дійсно, коли тільки за 2018 рік вже було грантово підтримано майже 300 проєктів, ну якщо бути точними, це 287 проєктів українського культурного продукту по всій території України. І ми дуже пишаємось тим, що зараз чуємо дуже багато позитивних відгуків про роботу Українського культурного фонду, що дійсно культурна спільнота і взагалі українське суспільство підтримує і вдячне за нашу якісну, прозору, сучасну роботу. І я хочу запевнити, що ми і на майбутнє будемо працювати за принципами прозорості, відкритості і незаангажованості. Це європейські світові цивілізаційні принципи. Ми відкриті до співпраці. Я запрошую всіх вже цього року розпочати, вже місяць триває набір заявок на проекти, на грантову підтримку. І цього року я впевнена, що ми зможемо ще більше проєктів підтримати, і таким чином ми підвищуємо якість українського культурного продукту, ми впроваджуємо вже і світові, і європейські стандарти в наш культурний простір, і це дійсно є на рівні з тим, з пісенною квотою на радіо, коли ми включаємо радіо і чуємо українською мовою пісню, коли ми можемо прийти в кінотеатр і подивитися якісне українське кіно, коли ми приходимо в книжковий магазин і маємо чудові якісні українськомовні книжки. І це, знаєте, це все вже дійсно гордість за те, що Україна розвивається, що вона посилює свої національні позиції, вона зберігає свою національну спадщину, і вона відроджується і міцніє, як дійсно незалежне незалежна держава, яка може себе захистити не тільки зовні, але і із середини, як єдина національна спільнота.
Якою перша леді України бачить свою державу через рік, два, десять у ваших мріях? Якою постає Україна за кілька років? По-перше, це саме головне. Я бачу мирну Україну, де не стріляють, де люди щасливі і не бояться, що до їх оселі прийдуть і захоплять її. Я бачу її вільною в межах своїх кордонів, коли повернеться і анексована, і окупована територія, і повернуться люди до своїх домівок, які зараз тимчасово не можуть цього зробити. І безумовно, на майбутнє я її бачу частиною європейського суспільства, рівною серед рівних. Дуже важлива боротьба з бідністю. Тому країна Україна має бути заможньою, сильною, процвітаючою, прогресивною європейською країною. Пані Марино, не можу вас не запитати на сам кінець. Ви жінка, яка присвятила своє життя вихованню дітей, своїй родині. Розкажіть, будь ласка, дівчатам, молодим, жінкам, в чому секрет сімейного щастя? Адже вашу пару називають найміцнішою в українському політику і в українському суспільстві. Так? В чому секрети краси і в чому секрети виховання дітей? Таємниць немає, я абсолютно відкрита. І, чесно кажучи, саме головне – любити і ділитися своїм добром і позитивом. І, чесно кажучи, я і своїх дітей так виховую. Для молоді зараз дуже важливо, щоб вони відчували себе частиною українського суспільства, щоб вони розуміли, що вони мають рахуватися з правилами життя в цьому суспільстві, що вони мають бути гарними фахівцями, конкурентоспроможними як в Європі, так і у всьому світі, тому що дійсно ми рухаємося для того, щоб стати частиною єдиного світового цивілізаційного простору. І сучасна жінка, перед неї, знаєте, з одного боку дуже багато викликів стоїть, але з іншого боку є і багато можливостей, коли вона може себе реалізувати не тільки як мати, як берегиня, але і як гарний сучасний фахівець. І вона може зробити і власну кар'єру, і досягти дуже важливих, якісних результатів в роботі і виховати, безумовно, своїх дітей, які дуже часто виховуються і власним прикладом, коли треба показувати саме своєю позицією, своїм відношенням і до роботи, і до держави, і до суспільства, як треба жити, як треба любити, як треба дійсно ділитися своїм позитивом, тому що без позитиву не можна будувати щось спільно. Тільки об'єднавши свої зусилля, ми можемо дуже багато зробити, і тому що ми не маємо часу. Нам треба зробити нашу країну для наших дітей, побудувати такою, якою ми хотіли би, щоб вона була, де вони будуть жити, щоб ми їм її передали, і вони її далі розвивали і несли в суспільство. Дякую вам. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, гостею програми була Марина Порошенко, дружина президента України, перша леді України, як каже пані Марина, робімо цей світ трошки кращим, і тоді все буде добре. Тримайтесь, побачимось.